Музей українського живопису зустрічає зацікавлених відвідувачів. Для дітлахів проводять екскурсію, розповідають про творчість Марії Примаченко. На думку мистецтвознавиці Людмили Тверської, діти як ніхто розуміють її картини. І навіть чудернацькі звірі на полотнах не злякають малечу. От і клики у нього там, і весь якийсь чорний, весь як би на зовнішній вид страшний. А він не страшний. И детворе, кстати, это искусство очень нравится, потому что оно близко его фантастичности. Люди, дети любят фантазировать. И куда нам, взрослым, да, с нашей уже знаниями, зажатостью. Майстер-клас розпочинають зі змішування фарб. Наставниці дітей – професійні художниці з Петриківки. Пані Оксана розповідає, про що необхідно пам'ятати початківцям. Головне – бути настроєним на хороші позитивні емоції. Ну і знати, що всі ще не майстери, всі розуміють, хочуть бачити роботу ідеальною. Ну, з першого разу так не вийде. Тобто правильно розраховувати свої сили і не розстраюватися. Поліна старанно вимальовує жоржини. У дівчини свій секрет майстерності. Треба вложити в нього свою душу і показати, що рисунок зроблений від душі. Я нахожусь в центрі реабілітації, і у нас там уроки рисування, і ми рисуємо природу більше. За одним столом з Поліною малює Дмитрик. Улюблені кольори хлопця – чорний і темно-синій. Дмитро розповідає про те, що він найбільше любить зображати. Каких-то зверей, планету какую-то фантастическую з зверями. Типа носорог і тигр все напополам. Малювання для хлопця – лише захоплення. Себе він бачить у музичній кар'єрі. Хоче стати репером. І має свого кумира. Ярмак. Ну, він поє серце пацана. Ну, всякі такі. Керівництво музею планує відібрати кілька дитячих робіт і долучити до виставки. Окрім таких майстер-класів, мають для малечі ще один сюрприз. От до Дня Святого Миколая театр «Герц». Це наш театр, який ми також підтримуємо. Вони спеціально для таких дітей підготували спеціальну програму і будуть також виступи у нас. Юлія Трофімова, Дмитро Больчак. Новини 9 каналу.